Бійці прикордонного підрозділу привезли на позиції своє обладнання. Аеророзвідник на позивний хімік показує, чим працюють. Отак виглядає цей дрон, а отак він виглядає вже споряджений. Це так званий FPV-дрон. Розшифровується First Person Vision. Керування від першого лиця. Що бачить камера, то бачу і я. От в цих окулярах. Ці ударні дрони на великій швидкості можуть залітати в тил ворога і, врізаючись у ціль, вибухають. Даний боєприпас може з легкістю знешкодити саушку або танк, або там 5-10 піхотинців ворога. Підвісити до такого дрона можна будь-який боєприпас. Захисники пішли далі, удосконалюють бойові елементи, розробляють їх самі. Трохи легше є в нас саморобні вибухові пристрої. Нам друкують пластик. Так, це 3D-принтер. Внутрі шрапнель, вибухівка і детонатор. Зовсім недавно ми виїжджали групою на позиції, чекали людей. Чекали. Нам передали інформацію, що побачили двох військовослужбовців, які залізли на горище будинку і ввели спостереження вже за нами. Спорядили такий дрон і полетіли до них. Кумулятивний заряд, потрапляння в кришу. І я думаю, що там хтось не дуже зрадів цьому дрону. 70% таких дронів бійцям постачають волонтери. Люди, які раніше займалися цим як хобі, зараз професійно збирають пташок для фронту. Та цього, кажуть бійці, не вистачає. 10 разів більше треба, так? 10. Сьогодні мені прийшло 5 штук. Завтра, якщо нам дозволяє погода, то 3-4 ми використаємо. Знову чекати там 2-3 місяці, поки люди зберуть кошти. Уражати могли би набагато більше цілей, кажуть військові, бо аеророзвідка багато чого бачить по той бік фронту. Ось бійці піднімають у небо розвідувальний «Мавік». Мій помічник, другий номер, виносить коптер. Ми зв'язуємося по рації чи візуально, якщо бачимо друг друга. Я даю команду, можна включати. Він вмикається і злітаємо. Тобто це робиться для того, щоб ворог не побачив, де стоїть пульт, оператор, бо це є пріоритетною ціллю. Бійці навчилися перепрошивати цивільні мавіки. Роблять їх радіо невидимими для ворога. Фіксуємо координати, передаємо побратимам з артилерії, і вони наносять вогневе ураження. Чим швидше ти зробиш, виконаєш своє завдання, тим краще. Вон кацапи теж не стоять на місці, у них і дронів, і вони в цьому напрямку дуже сильно розвиваються. А найтяжче, кажуть аеророзвідники, коли ціль бачать, а знищити її не можуть. Наприклад, сьогодні виїхали до лінії зіткнення, перейшли туди більш там до одного села, там злетіли і побачили два транспортних засоби, які підвозили БК кацапам. Це так, це класно, ти бачиш, ти хочеш, але в нас нічим його вбити, розумієте? Ну що, от у мене оцьо пуль, я побачив, але що, нема чим. У кількості дронів на полі бою ворог зараз переважає. В рази, мабуть, в 20-30 разів дронів, загалом FPV, у противника більше. Держава РФ контрактувала в Китаї 100 тисяч дронів на заводському рівні, і вони дуже скоро приїдуть на фронт і, на жаль, будуть працювати проти нас. А ми можемо десь 5-10 тисяч, це що ми можемо по максимуму. Тож єдиний наш вихід, вважають в аеророзвідці, мобілізуватись і замість кави зранку донатити Збройним силам. З Харківщини Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».